Миколаїв зустрів героїчних морських піхотинців. Сльози радості та щастя на очах тих, хто чекав. Всі емоції бачила і наша знімальна група. Серед зустрічаючих – волонтери та родини військових. Найбільше на татусів чекають діти. Кого ти сьогодні чекаєш? Папу. Коли бачила останній раз папу? 4 місяці назад. Скучаю і люблю. Я папу себе нікуди не відпущу. Ми чекаємо з мамою папу. Я люблю папу. 2 години очікування біля пропускного пункту частини. Радісний виклик – заходять. До Миколаєва повертається 36-та окрема бригада морської піхоти. Деякі її підрозділи пробули в районі проведення антитерористичної операції близько 2 років. Сьогодні вони вдома. Підрозділи бригади тримали ділянку фронту на Приморському напрямку. Вели бойові дії в районах населених пунктів Широкіне, Водяне, Телаківка, Гнутове, Павлопіль, Чермалик, Лебединське. Виконували завдання за призначенням не допускати прориву противника за напрямком Новоазовськ-Маріуполь. Важкі криваві бої бригада вела навесні цього року, коли противник намагався скинути її підрозділи з зайнятих рубежів. Утім, морпіхи встояли, нанісши ворогу відчутних втрат. Я констатую той факт, що дійсно бригада успішно виконала завдання, дійсно ще вище підняла прапор морської піхоти, гідно і з честю тримала, як кажуть, дух морської піхоти на висоті. Підрозділи 36-ї окремої бригади морської піхоти виконали всі завдання, які визначили їх Генеральний штаб і командування військово-морських сил. На відмінно, ніяких проблемних питань до бригади немає. Анатолій Стаднік – 23-річний розвідник-далекомірник командо-штабної машини. На фронті з березня 2015-го. Був мобілізований, а потім залишився служити на контракті. На війні зустрів своє кохання. Після контракту, думаю, ще раз підписати. Слідуючий. Хоч і небезпечно, зато добре. Зато я знаю, що в мене вдома всі спокійно можуть спати ночі. Познайомився був з дівчиною, так. З фельдшером з нашого підрозділу. Так якось слало, що думаємо скоро одружитися. Прибувши до постійного місця дислокації, морські піхотинці збираються на плацу. Командири доповідають про наявність. Урочисто вносять прапор. На превеликий жаль, не обійшлось без бойових втрат. Бригада втратила 17 героїв. За проявлену витримку та мужність в районі проведення антитерористичної операції, понад 250 військовослужбовців бригади відзначені державними нагородами. Морські піхотинці воювали, як і належить еліті українського війська, про що свідчать факти. Хлопці повернулись стомлені, але не скорені. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.